Шановні друзі, скажіть нам, хтось нас видно чути, глядя із бункера в Харкові, чи вже почалася трансляція, хтось нам може це сказати чи ні? Ми, як я можу сказати, що почалось. Чудово, значить. Шановні друзі, ми вітаємо вас на першому засіданні 5-го Харківського безпекового форуму. Я Наталія Зубор. Наталія Яковлєва, Юлія Лапутіна і Ігор Рущенко з Лондона і представник фонду Аденаура Олексій Лізнов. По-перше, вітаємо вас всіх Всесвітнім Днем Вишиванки. І тепер передаємо слово пану професору Ігорю Рущенко, який у нас зараз в Лондоні. Пане Ігорю, вітаємо вас. Доброго дня всіх, хто мене чує і бачить. Вже анонсовано, що ми розпочинаємо наш 5-й форум. Я думаю, буде кілька дискусійних панелей впродовж наступних тижнів. Пам'ятаєте, коли у нас був 4-й форум восени 21-го року, ми організували спеціальну панель, ми назвали її «Генеральська». Там дійсно було три генерали, і вони, зокрема, обговорювали питання, чи буде велика війна, які перспективи нашої країни. Але ніхто не згадував про цивільних. А яка доля переважної більшості населення України під час великої війни? І я так розумію, цього дискурсу не було і в суспільстві. І в державі те, що почалося зранку 24 лютого, це була наймасштабніша імпровізація. І от я цьому присвятив свій виступ. Зараз я встановлю презентацію. Мабуть, ви її вже бачите. Цивільні в умовах повномасштабної війни. Нас заспокоювали перед війною, що такого не може бути. Не буде. От ми точно знаємо, що не буде. А потім, коли вже війна почалася, звучала така думка, що ми не хотіли попереджати заздалегідь, щоб люди не запанікували і, зокрема, на дорогах не утворилися затори. І тут виникає питання, взагалі, яка роль, яке місце цивільних у великій битві? Чи потрібно подбати про цивільних заздалегідь? Чи це буде суцільна імпровізація? І я хочу висловити свої думки, це мій особистий погляд і мій аналіз. По-перше, ми дочекалися того, що гібридна війна перейшла в класичну, її називають ще конвенціональна або навіть тринітарна війна, де є більш-менш чіткий поділ на війська, на державу і на цивільних. Так завжди воювали, коли держава оголошувала війну іншій державі, використовувала війська, одна і інша сторони, а цивільні страждали, цивільні були, так би мовити, поставщиком рекрутів, цивільні оплачували цю війну, але, в принципі, не втручалися в перебіг військових подій. Якщо взяти числові співвідношення, оця така піраміда, де верхівка – це війська, воно виходить на перший план під час Великої війни. Потім люди, без яких війна неможлива, а це чиновники, управлінці, різні професіонали, які задіяні в обороні, і цивільні. Вони, я відношу до них всіх тих, хто безпосередньо не задіяний в обороні країни. І за моїми такими дуже
приблизними оцінками, це 90% населення країни. І якщо вже почалася велика війна, і на театрі військових дій є цивільні, тоді кожна із сторін воюючих має визначитись в своєму відношенні до цивільних. Я хочу про це трошечки сказати, як я бачу роль цивільних з точки зору України, українців і з точки зору нашого ворога. Ну, з нашої точки зору, от є кілька таких поглядів. З не всіми я згоден. Ну, перший – це цивільний тягар. Тобто це невчасне, недоречне навантаження, зайве навантаження для держави та військ. Вони відволікають ресурси, вони потребують піклування і тощо. Ну, це неправдива думка. Хоча об'єктивно, можливо, це так, але є інші, більш важливі речі. Ну, по-перше, цивільні – це потужний ресурс для оборони. І от компанія «Рейтинг», ну, ви знаєте, це Антипович, проводила опитування в кінці квітня. Вони зараз проводять телефонні опитування. І з'ясувалося, що тільки 20% респондентів не допомагають війську і не працюють на перемогу. А інші 80% – це ж потужна сила. Це ті, хто наповнюють волонтерські руки, жертвують кошти, працюють на оборону, ведуть інформаційну війну і таке інше. Ну і кожна хвиля мобілізації, вона ж черпає, значить, рекрутів з лав цивільних. Є ще більш фундаментальна думка, погляд, що цивільні – це генофонд нації. Найбільш криваві війни, виснажливі, гинули чоловіки, а от жінки і діти – це були ті, хто відновлював фактично націю після закінчення цих кривавих жнив. Ну і ще такий духовний аспект – це стимул для тих, хто на війні. За що воювати, якщо не за сім'ї, не за дружин, дітей, батьків? І це потужний мотив для наших воїнів. Отже, як бачимо, цивільні – це не просто так собі баласт в великій битві. Ну, а тепер стратегії і тактики ворога щодо цивільних. По-перше, наш ворог розраховував, і це абсолютно очевидно, на цунамі біженців. Цей вислів я взяв у нашого голови уряду Дениса Шмигаля. І що це цунами затопить Європу українцями і викликає кризу, яка спостерігалася в 2015 році, коли на Європу накатилася хвиля сирійців. Друга тактика, це скоріше навіть не стратегія, а це перетворити певні населені пункти цивільних на заручників і тиснути на військово-політичне керівництво України, і паралельно звинувачувати українців, укранацистів, як вони кажуть, в тому, що вони винні в цій, значить, гуманітарній кризі і трагедії, як це ми спостерігали в Маріуполі. Ну і більш фундаментальна стратегія – це стратегія на сотні років, я думаю, в історії ми це бачимо, це геноцид, етноцид українського народу. І це просто тоді чергова фаза оцієї давньої тяглої історії, якій сотні-сотні років. І паралельно ще збільшити чисельність росіян за рахунок українців. Так вони завжди робили по відношенню до народів, яких, ну, поневолювали, гнобили, нападали. Згадаємо 2015 рік. От тоді дійсно в Європі виникла політична і соціально-економічна криза.
Це був неочікуваний результат війни в Сирії. І я тоді от написав статтю для сайту «Інформаційний спротив», де розцінював це як військово-цивільну технологію, яку використав Путін, власне, в своєму стремлінні розколоти Європу, зробити кризу, а потім запропонувати свої послуги, як її вирішити. І частково це вдалося. Тоді дійсно були суперечності, конфлікти між державами, лідерами, звинувачення всередині Європи своїх лідерів. Одні звинуватили в тому, що вони не допомагають, інші в тому, що вони набагато більше роблять, чим це потрібно було робити, і таке інше. Сьогодні це не спрацювало. І це до честі європейців, вони були підготовлені і швидко зорієнтувалися. І фактично сьогодні ж потік біженців більший, набагато більший, ніж сирійців в 15-му році. Оця тактика ганебна, антигуманна, варварська тактика заручництва, ну, в чому вона полягає? В тому, щоб не дати людям вийти з міста. Як це було в Маріуполі? От мені здавалося, що вони перекриють канал харків'янам, тому що ми ж були оточені з трьох боків, і можна було, наприклад, бомбити залізницю, південний вокзал. Вони не робили цього. Я думаю, що вони свідомо виштовхували людей оцією терористичною тактикою, тактикою кожний день оцей терор, про який, от скаже, я так знаю, Наталка Зубар, звуковий терор в тому числі. А в Маріуполі вони перекрили шляхи виходу з міста для того, щоб страждання українців зробити своїм знаряддям, своєю зброєю. Ну і те, що я сказав, поповнення власного генофонду. Те, що вони вивозять масово людей в Російську Федерацію, не просто в Російську Федерацію на кордони, там, де є фільтраційні табори, а вивозять навіть на далекий схід за 9,5 тисяч кілометрів, це якраз і є ця тактика. Тобто ці люди будуть русифікуватися, діти підуть в школи російські, вони так вважають. Вони там залишаться на тривалий час. А потім, до речі, вони візьмуть цих дітей в війська. Ми ж бачимо, скільки орків, солдатів з українськими прізвищами. Це якраз оті хвилі, які переїжджали колись на Далекий Схід, за часів ще царських, Столипіна, за радянських часів, коли вони освоювали Далекий Схід. А тепер вони воюють проти нас. Ну і ця війна має міжцивілізаційний характер. А це війна культурна, це війна і за прапори, за мову, за шкільні програми. От подивіться цей факт з цією, значить, нашою анекдотичною землячкою, як її там Анна Петрівна чи Івановна, яка там взяла в руки червоний прапор, і вони по всій своїй країні ставлять оці недолугі, значить, пам'ятники. І Маріуполь, цей Кирієнко, який там керує цим, значить, регіоном російським, для якого нібито будуть належати ці нові землі. Що він зробив? В Маріуполі йде війна. Значить, азовці б'ються. Місце перетворилося на кладовище. На кладовище. Урбаноцид. Знищення міста. Він привозить статую для того, щоб відкрити, значить, для них це є великою перемогою, тобто це боротьба символів. Це ознака міжцивілізаційної боротьби, і цивільне населення є об'єктом, головним об'єктом цієї боротьби. Власне, війна спровокувала, ну, я, це вже мій такий
вислів «великий вихід українського народу». Тут можна провести паралелі і з біблійськими історіями, і з сирійським виходом. Тільки такого масштабу, мабуть, європейська історія і не знала. Навіть в Другу світову війну не було таких великих потоків біженців. Ну там просто умов не було для цього. Були теж біженці, але такого епічного масштабу, мабуть, і не було. Точно сказати не можна, але я думаю, що не менше 30%, а і можливо і до 40% українців перетворилися на біженців, або як зараз кажуть, це нові, значить, ВПО, абревіатури, ПО, переміщені особи, ну, в ЄС використовують от переміщені особи, вимушені переселенці, евакуйовані громадяни. Я все ж таки схиляюсь до старого цього терміну біженці, тобто тікачі від війни. Евакуація все ж таки має бути більш-менш організована. От в 41-му році з Харкова була евакуація, і більшовики роздавали оці талони посадочні тим, хто їм був корисний надалі у війні. Наприклад, євреїв не евакуювали. Евакуювали тих, хто мав партійний квиток, хто був спеціалістом на заводах, які евакуювалися. Тобто це був організований процес. Всі інші залишилися в місті, і ви знаєте, чим це обернулося для євреїв простих. І потім ще ці люди відповідали, нібито вони були винні, тому що перебування на окупованій території – це була пляма для біографії не тільки цієї людини, а й дітей і навіть онуків. Я пам'ятаю, при Андропові ми там писали такі, значить, автобіографії, і треба було вказувати, чи був дід на окупованій території. Тобто це вже, розумієте, був фактор якийсь. Ну і я тут пораховую, як кожен день обновляються чи числа, скільки українців перетнули кордон, і очікується, що може бути до 8 мільйонів. Ну і я порахував процентні частки, вони ж не змінюються, як ви розумієте, це великі числа, і половина українців виїжджають через польський кордон за рубіж. Ну і кілька рис цього епічного процесу. Це масовий процес. Роль держави мінімальна була на перших етапах, потім вона почала зростати, коли почалися оці, значить, кампанії евакуаційні. Цей біг людей, втеча, заряди порятунку, людей нажаханих – є природньою реакцією на екзистенційну загрозу. І я думаю, що росіяни планували, вони розуміли, що так станеться. Вони, я думаю, моделювали навіть цей процес. І він має певні закономірності. Він таки розвивається хвилеподібно. І я тут виділив 4 хвилі в цьому процесі. Ну, перша хвиля піднялася ще зранку 24 лютого. Хто ці люди, які першими поїхали? Це, ну, найбільш такі інформовані, рішучі, значить, люди. Я думаю, що це представники більше середнього класу, які мають певні ресурси, досвід користування інформаційними ресурсами і досвід мобільності, пересування, туризму і таке інше. І ці люди готувалися, тому що в останні дні було дуже тривожно, і вже хтось там ділився досвідом, як валізу спакувати тривожно, що робити. І я 2 роки назад спакувати, вже зранку витяглися величезні колони. Я теж був в такій колоні, але через 10 приблизно діб
і потрапив от на цей маршрут з Дніпра, хотів доїхав до Дніпра, хотів їхати далі. Але в цей день піднявся Дніпро. От я не знаю, це інформаційна війна, чутка, але як мені розказали, що напередодні євреям дали команду виїжджати. Хто дав, не зрозуміло. Це така чутка, вона буквально як пожежа пронеслася, і люди вирішили, що якщо євреї їдуть, всім треба їхати. І я, значить, і харків'яни потрапили в цю колону, в яку вже наповнили жителі Дніпра. І це була суцільна корка, і я зумів тільки доїхати до Олександрії за 14 годин, хоча там цей шлях можна було б здолати за 2,5 години. Ну що ж, такі були реальності цього стихійного виходу наших людей. Друга хвиля, вона вже була за ефектом соціальної воронки. Коли люди втягувалися в цей процес, навіть ті, хто в перші дні сказав собі, я нікуди не поїду, а потім був психологічний тиск і через обстріли, і почалися панічні настрої. І це, значить, фото, ну, просто таке історичне, це кризовий день на Харківському вокзалі. Ну, потім якось все ж таки вдавалося це регулювати, але я не заздрю тим, хто потрапив в це пекло евакуаційне в ці дні. Третя хвиля – це вже цільові евакуації, це цільові місії, щоб висмикнути людей з найбільш небезпечних місць бойових дій. І там вже брали участь і міжнародні організації, і Червоний Хрест, і державні структури. А четверта хвиля, найбільш драматична і трагічна, це останній шанс вирватися з міста, яке беруть штурмом, з театру військових дій. Це, я б сказав, крок відчаю. І бачите, ці жіночки, вони йдуть пішки, виїжджали на автомобілях, і вони огорнулися білими простирадлами. Ну, стріляли. Все одно ми знаємо, що навіть під Харковом от знаходили ці машини, простріляні, і там були тіла людей, вони багато днів там знаходилися. Це ті, хто в останній момент прагнули вискочити з населених пунктів. Ну і є ті люди, хто залишається. Я думаю, що 20%, десь 80-20% залишаються в будь-якій ситуації. Це люди похилого віку, які навідріз відмовляються куди-небудь їхати. Я такі випадки знаю особисто. Це селяни, які пов'язані там своїм господарством, курчатами, там, і вудками, і таке інше. Це такі собі люди, я їх називаю філософи-фаталісти, які кажуть, що буде як буде, а це моє місто, нікуди я не поїду. Активісти, ті, хто вважають, що вони потрібні в своїй громаді, але треба зазначити, що їм залишатися під окупацією ніяк не можна, тому що є списки, ФСБ заходить з абсолютно, ну, такою ясною програмою винищення українського активу. Залишаються ще й декласовані елементи. І п'ята колона. Тому що для п'ятої колони виїхати у Львов – це як їхати до пекла. Тобто вони, незважаючи на всю небезпеку, до останнього залишаються, як правило. Путін, в принципі, прорахувався. В країні не відбувся колапс через рух цивільних. І тут треба віддати належне всім українцям. Європа і світ виказали солідарність і зібралися глави, значить, європейських країн, міністерств внутрішніх справ, які погодили план з 10 пунктів, як краще організовувати прийом біженців з України. Тактика терористична щодо великих міст також не дала практичних результатів для
агресора. Тобто українські міста не піднімали білих прапорів. Ну і вони програли інформаційну війну. Тому що весь світ побачив оці військові, воєнні злочини. І це історія надовго розслідувань і притягнення до відповідальності винних. Ну і тут я наостанок згадаю теорію соціального капіталу. Є така теорія в соціології, не тільки в соціології, ну, згідно якої в суспільстві кожна людина і групи людей накопичують соціальні зв'язки. І ці соціальні зв'язки, соціальна підтримка, вона дуже допомагає в житті. І от ми побачили на прикладі цього великого руху населення, як працював соціальний капітал. А у різних людей він дійсно різний. І тут є три виміри цього капіталу. Особистий – це наші родинні і позародинні зв'язки, які почали актуалізуватися. І дуже вражало, коли людина, з якою колись там спілкувався, вона пропонує допомогу, тобто вона пам'ятає тебе і першим може подзвонити і запропонувати якусь поміч. Громадський рівень – це мережі соціальних рухів, волонтерські мережі, релігійні деномінації. Я був свідком, як одна з деномінацій протестантська, ну, п'ятидесятники вони називаються, як вони піклуються про своїх братів і сестер. Тобто вони всіх називають брати і сестри, і вони допомагали і висмикували їх з Донбасу, з Маріуполя людей, передавали з рук в руки і включалися в різних містах дуже щиро і організовано. Ну, рівень інституційний – це державний рівень, це діяльність органів соціального забезпечення і поліції, місцевих органів влади, які теж почали працювати як належне. І які висновки? По-перше, цивільне населення є невід'ємною складовою великої війни. І про цю складову не треба забувати не тільки під час війни, а треба про це пам'ятати в мирні часи. Тобто треба вводити в безпековий дискурс не тільки військову тематику, а і тематику цивільних. Якщо місто або село атаковане, можуть бути вуличні бої, варто всім, хто не задіяний в обороні, покинути цю зону. Це є поміч військовим і владі. Тобто це дуже важлива думка. Я вважаю, що це не просто втеча розгублених людей, а якщо ти не потрібен як оборонець в цьому місці, в місті або в селі, краще виїхати. Ну і екстрена ситуація повинна прораховувати заздалегідь. Варто навіть розробити комп'ютерні моделі руху населення в екстрених ситуаціях. Це потім допоможе для практичного забезпечення організованої евакуації. І нарешті варто підняти все ж таки цивільну оборону на новий якісний рівень після війни, після перемоги, з урахуванням досвіду поточної війни. Дякую, у мене все. Дякую, пане Ігоре. Сподіваюся, що у мене видно чи ні. Вибачте дуже за технічні проблеми. Ми зараз їх спробуємо подолати. Скажіть, будь ласка, що ви бачите зараз на картинці? Пане Ігоре, ви зупиніть, будь ласка, презентацію, хорошо? Ну, бо я зупиню. Да, ви зупиніть краще. Хорошо, я зупиню краще, якщо я не буду це зробити. Окей, все, ви вже зупинили презентацію. Дякую дуже. Я думаю, що ми прокоментуємо, чи зразу прокоментуємо те, що казав пан Ігор. Давайте перейдемо до такої вільної дискусії, хоча ми щось... Я приготувала тут цілу презентацію про акустичне насильство,
Але я думаю, що важливо прокоментувати те, що пан Ігор сказав, правда? Так, звичайно, дуже важливо. Дякую, пане Ігорю. Я пам'ятаю наш безпековий форум, де мені довелося взяти участь. І ті проблеми, які ми обговорювали ще в 2019 році, вони виявилися актуальними і зараз. І дійсно потрібно розглядати все суспільство, і сектор безпеки і оборони, і цивільне населення, і військово-політичне керівництво країни як єдине ціле, якщо ми говоримо про сучасну війну. Я потім вже розповім у своїх думках з цього приводу. Те, що перемагає та країна, населення якої сприймає свою владу та армію і підтримує її, це однозначно, це майже аксіоми сучасної перемоги. І що я хочу зазначити, що після нашої перемоги світ війде у зовсім інші реалії. І уроки цієї війни – це уроки не тільки для України, це уроки для всього світу, коли жодна країна не думала, що ми будемо чинити такий шалений опір. Ніхто не розраховував на те, що українська нація за умови навіть того озброєння, тієї сили, живої військової сили, може не те, що за три дні не опинитися у розпачі, а чинити опір вже третій місяць. І це в цьому, про цей феномен я хочу розповісти потім, а хочу вам подякувати за те, що ви розвернули саме дискурс у питання цивільного населення. Тому що Україна має унікальний досвід суспільної підтримки армії і громадської підтримки, унікальний досвід мережоцентричної організації суспільства. І про це ми будемо ще далі говорити. Пропоную також прокоментувати нашим колегам, сьогоднішнім спікерам. Ну, я думаю, я взагалі хотіла продовжити пана Ігоря в сенсі поговорити, а що ж сталося з тим населенням, яке залишилося або залишалося. Але зразу можу сказати, що, мабуть, давайте ми поговоримо все-таки більше про проблеми цивільних, бо ну ту проблему, що я хотіла поставити, про акустичний терор, може ми все-таки винесемо назад. Ні, пані Наталя. Хорошо, не винесемо назад. Хорошо, окей. Значить, тоді, зараз я поверну себе трошки. Ми перший раз виходимо з бункера, тому вибачте, будь ласка, за проблеми. Ми не можемо виходити з тих шикарних залів, в яких ми раніше були, тому що ці зали або небезпечні, або вони зруйновані, на жаль. Тому якийсь час у нас форум перемістився в цей дружній бункер. І от одна із причин, чому виїхав пан Ігор, чому виїхали, наприклад, мої тітка і дядько, чому виїхало багато харків'ян, які хотіли залишитися тут, це був акустичний терор. А ми всі, хто тут був, перший, ну я не знаю, місяць, мабуть, да? А тут таке відбувалося, от ця симфонія для бомбардувальників з градами і ураганами, що це було просто страшно. Я хочу поговорити про це з точки зору постановки проблеми. Справа в тому, що акустичне насильство була практика в Совєтському Союзі. Тюремна практика не спать, ну і в Росії продовжилася. І ця тюремна практика не спать або допустимість гучного навколо всього, гупає, включаємо музику, громко і так далі, вона не усвідомлювалася, на жаль, населенням та й ніким майже, як проблема. Ми про це там років 20 ставили питання. В 2016 році ми написали таку стратегію, яка називалася співрамкова стратегія інформаційної та комунікативної безпеки, де про це говорили. Один мій колега Віктор Пушкар, який є сертифікованим психологом-акустиком, чого взагалі дуже мало є, він тоді написав, що одним із нових механізмів впливу на соціальну поведінку, впроваджених СССР та Російської Федерації, стало аудіонасильство, постійно гучна музика в місцях масового транзиту людей, транспорті, магазинах, ринках та сфері обслуговування. Ця музика станом на 2013 рік. В регіонах проєкту, тобто там, де ми працювали проєктом «Українська миротворча школа», це був схід і південь України. Ну, як ми бачимо, найбільш загрожені, найбільш війна тут іде і так далі. Була ледь не виключно виробництво Російської Федерації. Слава Богу, ми зараз маємо радіо «Байрактар», але треба було реально, щоб ракета на голову упала, щоб завелося нормальне радіо, на жаль. І ця практика,
написана в 16-му році, але я вважаю, що досі не усвідомлюється як ненормальна більшістю населення і продовжується відтворюватися навіть на другий рік війни, кажу на 8-му. Акустичне насильство створює стрес і унеможливлює природнє спілкування між людьми, посилює атомізацію. Ця тоталітарна практика походить з тюремних традицій. Тепер, коли ми повертаємося в Харків там на 24 лютого, 25, 26, 5 березня, 15 березня, ми бачимо акустичне вже не насильство, а терор. Тому що вот эти вот обстріли із всього чого угодно, вони обстрілювали Харків реально всім, чим тільки могли. Я зараз це цитую наше перше повідомлення на сайті Майдан, власне, про воєнні злочини, було 5 березня. І воно... Цитата. «Росіяни гатяться з артилерії по спальних районах міста, де окрім житлових будинків немає нічого. Основна мета ворога – зламати Харків, залякати харків'ян. До цього використовується тактика акустичного терору. Тобто обстріли проводяться так, щоб вибухи було чути по усьому місті, аби складалося враження, що місто оточено». Коли я починала про це говорити, наприклад, з людьми, які працюють в рамках кримінальних судів, в рамках міжнародних трибуналів, вони говорили, що акустичний вплив довести неможливо. Воно не є частиною кримінального процесу. Але коли я почала, коли я стала вимушена воєнним журналістом, почала їздити з досвідченими воєнними журналістами, які працювали в Чечні, в Сирії, вони говорили, що і в Чечні, і в Сирії Російська Федерація застосовувала абсолютно ту саму тактику. Тобто багато, щоб постріляти, побухали і так далі, щоб народ злякався і здався. Не втік, а саме здався, щоб люди просили, а здайтеся, припиніть це. Що цікаво, що, наприклад, в Харкові такого не було взагалі. Такое розганялося по каким-то вайбер-групам, по телеграмам, каналам, типу «здайтеся, здайтеся». Але люди, які не могли цього витримати, вони просто поїхали. І от стали біженцями, в тому числі, як пан Ігор з інших, мабуть, міркування, мої тітка і дядька поїхали, тому що навколо них просто постійно літали бомбувальники, бомбили все подряд, як якісь інфраструктури, об'єкти, так і просто житлові будинки. Причому це територія Павлового поля, яка не сильно вражена. Мій колега Сергій Петров 7 днів сидів на північній Салтівці просто для того, щоб вивчати і записувати, що відбувається. Він витримав 7 днів. І я вам скажу так, що от ці люди, які залишалися, ми ж всі тут маємо ретравматизацію. От ті, хто залишалися під тими обстрілами, чулися, вони постійно і постійно це була травматизація. Що відбувалося? Вживалося в Харкові. Масово заборонена всякими конвенціями зброя на цивільному населенні. І ця зброя робиться з метою максимізації звукового ефекту. Ми зараз про щось там розкажемо, я розкажу про якийсь конкретний. Тривалий акустичний вплив на сотні тисяч людей в Харкові, і люди не знали, звідки тікати. Із-за от цього от тотального акустичного насильства, терору, не знали, куди смикатися. Це було абсолютно, от, наприклад, у мене був реальний випадок, тренінг ми проводили з тактичної медицини в напівпідвалі. Ну, не такої, іменно, що напівпідвал, це не бункер. І поруч почався обстріл, як ми потім дізналися з касетників, і склалося враження, що він, типа, справа від нас, зліва від нас. І люди побіжали, як би, від нього. А насправді потім, коли виявилося, що стріляли там, ну буквально в 300 метрах обстріляли школу, то всі побіжали до тої школи. Да, це було в підвалі, нічого не сталося. Слава Богу, все нормально, але настільки, ну от, як заплутується акустична картина, що люди не знають, куди ховатися. Це відбувається, особливо, коли люди перебувають в погано ізольованих приміщеннях звукових. Я, наприклад, була, знімала щось на мікрорайоні «Горизонт», який обстрілювався з малої рогані, в тому числі з танків і з чого завгодно. Ми були на 16-му поверсі, стріляли далеко, але дрожав весь будинок, 16-поверхово, просто панельна будинок. Другий був випадок, який не можу не розповісти, теж коли міняється, як би, ну, люди заплутуються. Будинок, власниця цього будинку згадує, як тата їй казав, як цей будинок старий заклеювали у вікна під час Другої світової війни. Вона заклеює ці вікна і вважає, що все нормально. А вона заклеїла вікна на південь.
у нас з півдня, ну, прилітають там раз на тиждень крилаті ракети з Чорного моря. Ну, не обстрілюють там градами, ураганами, смершами і так далі. Тобто, воно настільки людей плутає, і от ця от безпомічність, безпорадність, яка нав'язана цим страхом, вона дуже сильно на людей впливає. І це жертви, я вважаю, сотні тисяч, а може і мільйона, може і півтора мільйона харків'ян. Але тут виникає проблема з доведенням. Як довести цей вплив? Дуже часто питають всі, що ви бачили. А нічого я не бачила, поки я не вийшла і не почала знімати ці сцени злочинів в рамках кримінальних проваджень. Я нічого не бачила, сиділа вдома, я чула це все. Навіть у нас поруч бомбили міськраду, сусіди на 33-го поверху бачили літак, я не бачила з другого. Ну, навіть такі речі. А що ви чули, як ви при цьому, що ви відчували, не є частиною жодного кримінального процесу, на жаль. Ні в рамках українського законодавства, ні в рамках там міжнародної практики, кримінальних судів і так далі. Виникає питання, як зібрати свідчення людей, як це зафіксувати і як порахувати кількість жертв цього терору. Що рахується? Вмерлі, ну, вбиті, поранені. А це ще більше жертв. Це реальні жертви. Це люди з дуже серйозними впливом на них. Вплив на здоров'я людей і тварин. Ну, наприклад, голуби під час бомбувань вмирають від розриву серця. Те саме мені казали і з собаками, і котами. Ймовірні були смерті людей від серцевих хвороб під час цього. Як це зарахувати, як це зареєструвати? Деякі з них ще досі лежать по яким-то там квартирам Північної Салтовки, куди немає доступу. Ну, знайдеться мертве тіло. І далі, як довести, що він помер чи вона від саме такого акустичного терору? Що виникає весь час під час цього аналізу? Що нам треба створювати систему моніторингу? Ми знаємо, що вони від нас не відстануть в Харкові. У нас от з цього місця, де ми сидимо, 40 кілометрів до кордону з Росією. Вони можуть нас обстрілювати в будь-який момент, скільки угодно. І виявляється, що, наприклад, досі немає бібліотеки звуків, як що звучить, як град, як ракета, як що і так далі. І люди не знають, до чого готуватися. Тому я вважаю, що не тільки я наша організація, інформаційний центр «Майдан Моніторинг», мої колеги вважають, що нам треба створювати звукову картину для кожного міста великого. От як що звучить. На жаль, цього немає. Ідеалі це можна поставити хорошу записуючу апаратуру на кілька високих будинків і постійно моніторити, де що прилітає, як звучить. Але все одно на висоті нужно дати свої картини, що вдома відбувається. Тобто, це якась система, я не знаю, я ставлю проблему, я не знаю, як її вирішити. Цей інструмент був би дуже класний для рятувальників, для ДСНС, пожежників і так далі, для слідчих органів і, власне, для протиповітряної оборони. Тому що у нас досі протиповітряна оборона не все ловить, на жаль. Далі ми... щось тут ще є. Саме головне, що ця проблема має бути усвідомлена. Мають з'явитися нові стандарти та практики. По-перше, це стандарти акустичного захисту будинків. Будинок от з товстими стінами, і люди в ньому набагато легше переживають війну і пережили, ніж люди в цих резонуючих квартирах. І це не тільки, це стосується не тільки облаштування бомбосховищ, це і стосується облаштування будинків. Далі. Ми в 21-му році написали стратегію, спільна стратегія громадського руху протидії інформаційної агресії Російської Федерації, яка досі навіть в умовах війни дуже помічна, я її дуже раджу. Ми навіть написали, що запропоновані в її рамках заходи можуть бути використані за зменшення психологічного впливу війни та допомогу жертвам війни. І тут пропозиція дуже проста – вводити нормальні звуки. Вводити, наприклад, для бізнес-асоціації просувати використання якісної, ненав'язливої інструментальної музики в залах очікування сервісів і в публічних середовищах для клієнтів, співробітників і розробити стандарти акустичної гігієни. Це то, чого у нас не було. Для людей, які працюють в музичній освіті, просувати альтернативи поп-музиці в РФ, заохочувати слухання використання пісень різними мовами в різних жанрах, просувати поліфонічний спів і класичну музику. Ну і для тих, хто трансформує
транслює транслювати таку музику. І саме головне, що має з'явитися державна політика регулювання акустичних впливів, про що йдеться вже 100 років, і ніхто цим не займається. Для цього і суттєве зниження акустичного впливу на людей потрібно для того, щоб люди почувалися затишніше. Особливо люди, які от харків'яни, які залишалися в місті, або які кинули місто, поїхали через от этот акустичний терор, реабілітація акустичного впливу має бути через якийсь нормальний акустичний вплив. От ця проблема, яку я просто хотіла поставити, вона, я вважаю, дуже важлива. Я не є експертом, я просто вважаю, що ми маємо говорити про це. Все, я закінчила. Пані Наталі, дуже важливо, ви підняли питання. Насправді, приховані елементи акустичного терору Росія застосовує вже з початку набуття нами незалежності, і навіть ті ж радіо шансони це також семантичні впливи на свідомі, на підсвідомі семантичні впливи на наше сприйняття і на наше формування середовища навколо себе. Так само, як і, наприклад, архітектурні впливи, да? Тому що середовище формує особистість, формує соціум, також як і соціум формує середовище. Дуже важливе питання, я тільки хочу зазначити одну практичну річ, що дійсно в уряді зараз вже є під гідою президента план Recovery Ukraine, і я вже чула про інфраструктурні нові проекти, де будуть закладені зовсім нові вимоги до тих, хто буде будувати, в тому числі з урахуванням безпекових моментів. Тобто ми вийдемо з цієї війни зовсім іншими, і це вимога часу. Дякую за підняття. Дякую, дуже дякую, пані Юля. Ну, хто тепер наступний? Наталя, Юля. Прошу казати. Чому ми тут залишилися? Да. Ну, це таке дуже важке питання. У мене є така любима книга, як і странно для жіночки, це Ганс фон Дах, «Тотальний опір». Да, і коли було вже понятно, а геополітику і географію ми не змінимо, що Харків це місто, де будуть дуже великі проблеми, військові проблеми, ми сиділи та розмовляли, що робити. Ну, правило Ганс фон Даха, коли війна, мирняк уходить, воєнні працюють. Так ми, ну і народ так прошу, ну що будемо робити, уходимо чи працюємо? Але мені трошки повезло. Так трапилось, що я живу в домі комуняк. І вони дуже заботились про себе, і під моїм домом є, ну, таке, настоящі бомбоубіжище, так, розраховане на ядерну війну. Тобто там люки поворотні, там виходи, да. Я 3 місяці орала в пустоту, давайте його обладнуємо. Потім ми пішли, збили замки і обладнали. І саме тому, коли мені було дуже важко від цього акустичного терору та терору паніки, я спускалась в тишу, перемикалась і потім виходила. Тому що других засобів я не знала. Ну, я ж не можу ходити на вулиці з наушниками. Да. І, мабуть, як засіб реабілітації, це щось таке, ну, спрацювало. Тому що наш фонд залишився, це фонд «Харків з тобою». Ми дуже активно підтримуємо супротив. І коли пан Ігор казав, що залишилися там активісти, так, я вважаю, що ні. Залишилися ті люди, які могли виконувати функцію супротиву. Є, по-моєму, математика війни, що щоб працювала армія, в тилу повинно працювати чи 12, чи 15 людей. Так? І це таки був ризик, тому що, ну, ще раз, географію ми теж не змінимо. І там не танки, БТР у нас роз'їжджали по нашому, і тігри по нашому місту, це 27-го було квітня, але Ганс фон Дах – любима книга. Я так, ну, от так трапилось. Так трапилось, я її роздавала на фронті, і ще в 15-му року ми її просто сперли з лінії производственної. І, ну, я не знаю, ви як міністерка щось, може, про нього інше скажете? Дотичний він чи ні? От, ну, я так його вибрала і мені сподобалось. Це ви вже мені м'яч передаєте, да? Я можу брати. Добре, так. Вас приймається.
в першу чергу більшість часу свого життя я займалася безпековими питаннями. І тут не питання, де я зараз знаходжуся, але експертом у безпекових питаннях, безперечно, буду завжди це моє, те, чим я займаюся. Що я хочу сказати, що питання спротиву, воно, в принципі, багатою мірою визначає успіх подальшої нашої військової складової. Мої власні враження. Що мене найбільш вразило? Це Херсон. Тому що, умовно кажучи, всі соціологічні дослідження попередніх років говорили про те, що проросійське орієнтованого населення, в тому числі з огляду на пропаганду, з огляду на впливи Росії на певні цільові аудиторії, південно-східний регіон України, і ніхто не очікував справжнього спротиву. Тому що Росія використовує, Радянський Союз використовував там також метод демографічного зміни населення, перевозячи туди військових пенсіонерів з радянських військових частин, там на узбережжя, гарний клімат, все. І вони там асимілювалися з нашими українцями і потім також знесли свій руський мир в наші родини. Але я хочу розпочати з одного, свій невеличкий виступ, з одного епізоду. Бородянка. У нас в Міністерстві справ ветеранів, там є реабілітаційний центр. Верніше, він там був. До того, допоки туди прийшов руський мир. І от ми приїжджаємо туди, ходимо з директоркою центру по руїнах, тобто один тільки Демар залишився, пряме танкове влучення, дві людини загинуло. Наша директорка центру три дні сиділа під будинком, де під завалами загинула її сестра і племінник, чекала на те, як тіло дістануть. Так і не дочекалася, але потім почала працювати далі, все ж таки відновлюючи, долучилася до гуманітарного штабу, і там наші психологи працювали разом вже з місцевими людьми. Ми туди приїхали, кімнатка 10 квадратних метрів, купа людей, мати з дітьми, там люди різного віку. Всі дуже були раді бачити живими один одного, навіть ті, хто не знайомі. Ми привезли там якісь канцелярські товари, там що їм потрібно. І я обнімаю хлопчика, хлопчик стоїть років 10. Я його обнімаю, кажу, ну все відбудуємо, все буде. А він каже, тьотя, ви уявляєте собі, вони Шевченку голову прострелили. І тут я розумію, що Україна переможе. Обов'язково переможе. Тому що на ціннісному рівні у цієї дитини перше запитання було, ну, я була в формі, вони побачили, що це військовий, не те, що у нього там нема чого їсти, що зруйнували будинок. А те, що його мікрокосм, який складався на центральній площі Бородянців, невід'ємним елементом якого був бюст пам'ятник Шевченка, що зруйнували його от світосприйняття на ціннісному рівні, в нього це основне, це вже базис, це цінності наші, українські. А нав'язати тому, хто має власні цінності, чужі дуже складно. І ми вже за 30 років бачимо покоління, яке виходить на те, що воно не просто, йому не потрібно пояснювати щось про Леніна. Вони не знають, хто це, і вони народилися вже зовсім іншими цінностями. І слава Богу, і нас це приведе до перемог. А тепер я хочу повернутися до більш такої вже глибинної сутності. Я говорила це майже на всіх презентаціях, на всіх своїх виступах, що Росія допустила доктринальну помилку свого часу і допускає її зараз. І це не дозволить їй перемогти. Вони, всі їх експерти, політологи, військово-політичне керівництво свято вірять в те, що немає української нації. Хай вірять. От. Свято вірять в те, що цього немає. А ми є. Як би нас не викорінювали, як би нас не геноцидили, не акустичними, не голодомором, ні будь-чим, ми є, тому що такими ми народилися. Звісно, у нас буде завжди цей сусід. Один ще аспект в чому? Що світ зміниться не тільки з нашою перемогою і тому, що ми
і тому, що ми переможемо. Світ зміниться через те, що їм прийдеться вийти з зони комфорту власного світосприйняття через нашу війну. І вони дійсно зрозуміють роль України в світі. Тобто зараз ми вже чуємо, що деякі міжнародні там експерти кажуть, що криза в Україні – це ще й продовольча криза для всього світу. Хтось міг подумати таке, коли ми там навіть 10 років тому. Ніхто не згадував Україну стільки, скільки робиться це зараз. І ще одне. Коли ми говорили, що ми почали надавати свій порядок денний світу, дехто говорив, а чи можна так з ними розмовляти? Вони ж там десь сприяють, десь допомагають. Так от, 2014 року навіть у військовій сфері нам надано було по цей рік менше зброї, чим надано зараз за ці два місяці. Вони не готові були, тому що вони ж очікували, що ми за три дні або складемо лапки, або втечемо. І ще одне. Подивіться на Сирію, Афганістан, і як там міжнародні коаліції працювали. Вони всі звикли до того, що коли відбувається війна, нема з ким працювати в цій країні, на яку напали. Уряд втікає, їде десь розповідає лекції про світовий порядок, а вони працюють тут з громадським сектором, вливають якісь грантову підтримку і підтримують певні політичні рухи або те, що їм вигідно. А зараз ні. Вони не знали, як працювати з країною, уряд, який не втік, президент, якої не втік, Верховна Рада продовжувала роботу. І вони думали, а хіба так можна? А виявляється, можна. Тому що ми за 30 років склалися вже, змогли відновити генетичний потенціал молодого покоління в тому, щоб воно могло проявитися як покоління, яке є носієм духу воїна. І це дуже важливо. 8 років все ж таки ми маємо війну. Вона досить, як зараз кажуть, що це широкомасштабна. Да вона і до цього була достатньо широкомасштабна. Коли сотні тисяч людей також переміщалися в інші регіони, скільки було жертв цивільного населення, це також війна. Але за ці роки наша армія стала найбільш досвідченою армією в світі. Зараз, якщо ми ще будемо мати досвід використання сучасної зброї, яка постачається з європейських країн і з усього світу, ми будемо самою універсальною армією. І тому, коли ми говоримо про безпекові питання, ми маємо усвідомлювати реальну роль України в світі і маємо нести ці знання наші сьогодні, наш сьогоднішній досвід також у світ. Одне практичне питання, я не знаю, чи це ведеться, але би мені дуже хотілося, щоб було транслейшн. Це круто, тому що це, що ми обговорюємо зараз, має чутися по всьому світові. Тому що я, наприклад, з свого власного досвіду скажу, що всі ці роки всім партнерським спецслужбам всіх країн-провідних світу говорилося про перспективи можливості широкомасштабної війни. Говорилося про застосування гібридних форм і методів, і не люблю гібридних, неконвенційних форм і методів, і що це буде. Повірте, хтось був глибоко занепокоєний, хтось розумів реалії, але мав свої інтереси, але зараз всі виявилися такими, що давайте, у вас, виявляється, були праві тоді. Тому я буду завершувати, краще подискутуємо, але ми маємо усвідомлювати гідність за свою націю, і кожен з нас має внесок. І той, хто залишився у підвалі, і той, хто допомагає волонтерити, той, хто просто залишився на робочому місці і пече хліб. Тобто кожен цінний. Так. Для нас цінність кожного українця – це в принципі, шлях для зміцнення національної безпеки.
Дякую дуже, Юля. Зараз передам слово Наталі. Але я хочу прокоментувати одне з слів пана Ігоря Рущенка. Я сподіваюся, потім він вже приєднається до дискусії, що цивільним треба виїхати. А мені багато... Якщо воєнні дії. Якщо воєнні дії. Yeah. Багато ми обговорювали таку ситуацію, наприклад, стосовно одної з сіл Харківської області, Черкаська Лозова, в тому числі з воєнними. І знаєте, що вони сказали? Вільна людина в вільній країні. Люди мають самі вирішувати. Вони так мають право вирішувати самі. Але не повинні брати потім відповідальність. Да, знову таки. Ми хочемо, щоб всі брали на себе відповідальність, але не всі можуть. Ось. Є старі люди. Є хворі люди, не всі можуть взяти на себе відповідальність. Стандартна ситуація, какой-нибудь безумний, вибачте, іноземний журналіст приїжджає, на край, стріляють, якась бабушка сидить у, зруйнованого будинку, а він питає, що ви не виїхали. Нуль емпатії, а далі спектр відповідей. А як я кину котика? А як я кину собак? А як я кину свій будинок? Я стільки його, хто його згорить, як я Шикарні відповіді, ми вже обладнали бомбосховище, і що тепер його кидати? Наталя, давайте. Я не так його люблю, як вам кажеться. Наталя, да. Тут військове питання є. Треба слухати військових. Так. Якщо вже військові сказали, так, що так, все для забезпечення так, безпеки так, проведення операції так, з відновлення контролю над територією, так, будь ласка, покиньте місце знаходження тимчасово, потім ви повернетеся. Згідно Гаазької Женевської конвенції, та людина, яка побачила ворога у себе у дворі, взяла або біля двору, взяла рушницю, власну мисливську, і пішла вбивати ворога, вона вважається учасником бойових дій та комбатантом. Це природньо, тому що це право людини на захист. Інше питання, це вже коли формуються ці формування добровольчих громад, і вони вже там долучаються до лав територіальної оборони, і вони потім вже формуються фактично і документально, і це ті люди, які мають можливість фізичну і вміють, а цивільне населення, яке особливо люди похилого віку, діти, звичайно, це має бути узгоджено з місцевою владою того населеного пункту, про який йдеться. Тому що коли місцеве остається і він безпомічний, то хтось повинен про нього подбати. І це була дуже велика проблема, наприклад, з моєю мамою, яка вперлась, вона в Луганській області, щоб її відтуди виколупати. Прийшлось поліцію нанімати. І я об'ясняла, я питалася достучатися. Мама, в тебе до лінії вогню вже 5 кілометрів. Зараз буде дуже погано. Ні, ні і ні. І я задала пряме питання. Ти що, бажаєш, щоб я приїхала? Іноді приходиться працювати дуже агресивними спекулятивними методами. І от те, що я сказала, якщо військові сказали, треба уходити. Треба уходити. І це не обсуждається. Це перевершування відповідальності на тих людей, хто знає краще. І з цим треба працювати, ще раз працювати. Да, тут я просто додам трошки практичних речей. Якщо людина залишається, дійсно, її родичі будуть відчувати, що будуть відчувати діти, коли мама залишилася на тій території, і ми знаємо, що ніхто не привезе продукти. Ніхто, жодна людина. А найбільш жахливо, коли туди прийде вороже військо. І ми вже бачимо Гостомель, Ірпінь, Бучу, що вони там чинили. Про це окремо треба говорити. Тому, будь ласка, треба бути відповідальним не тільки за себе, а відповідально ставитися до своєї родини. Родина має бути єдиною, вона має бути в безпеці. І тому ці питання, я думаю, якщо нас слухають люди, які живуть на територіях потенційно, які можуть наразитися на військову небезпеку, будь ласка, враховуйте ті рекомендації, які говорять наші спікери. Бо це життя вас, я не знаю, я думаю, що ті люди, які пережили жах, які тут в Харкові і там в інших населених пунктах, вони змінили цінності. Тобто, щодо нерухомості, щодо
одягу, щодо переваг там у проведенні вільного часу, куди піти. Тобто знову все змінилося. Тому ми зараз маємо бути готові змінити підходи до життя, щоб потім повернутися до мирного. Більш-менш розуміємо, що всі будуть травмовані. Травмовані всі. Різний ступень стійкості. Але маємо прийти до мирного життя готовими відновлювати. Тому що нам ще багато роботи попереду, коли ми будемо відновлювати. І наші, і ваші сили тут потрібні. І сили тих людей, які є зараз в такому стані або в такому віці. Але знаєте, що ви всі потрібні своїм родичам. Так. Бо це також цінність. Цінність людського життя для кожного з нас. И я перейду на русский, вот именно тех, кто сейчас пытается уговорить своих родственников выехать из территории тяжелых военных действий, объяснить им, что мы за них переживаем. И ситуация, когда ты в панике, понимаешь, что ты ничего не можешь сделать для своих родных и близких, это тоже загроза. Те же самые безпеки відновлення, тому що як ми будемо потім з цим жити? Особливо, от, саме тому, що ми знаємо, що робиться на окупованих територіях, коли туди приходять російські солдати. Це не варвари, це не орда, це не орки. Це російські солдати, які прийдуть і будуть професійно вбивати українців. От треба це донести. Ця угроза дуже страшна. І вона дуже страшна, коли ти десь, ось тут, і не можеш нічого зробити. Це питання безпеки. Я теж хочу сказати своє слово. Мене чутно? Так, вас чутно. Ви знаєте, є ще такий прагматичний розрахунок. Що таке велике місто? Це кількість людей, яких треба годувати. Це ж не село, так? Це село можна кинути, і вони себе прогодують. Є там погріба, коміри якісь і таке інше. І годувати 1,5 мільйони міста і міста, яке 500 тисяч залишилося, це велика різниця. Ось чому, я думаю, що ті люди, які виїхали, вони поліпшили умови існування тих, хто залишився в великому місті. Це просто математичні розрахунки кількості хліба, ліків і всього іншого, що потрібно людям у великому місті. Я думаю, що пан Терехов це дуже добре розумів, що у нього полегшується завдання як мера, і, значить, який відповідає за ці речі, коли люди виїжджають. Тобто таким чином ці люди допомогли містянам і органам влади. І вони повинні про це почути. Да. Так і є. Я ще тут додам, що дійсно ми в Харків приїжджаємо періодично, і я спілкувалася з головою обласної військової адміністрації. Той досвід, який набули зараз Міністерство інфраструктури, досвід по логістиці і досвід по організації життя населення в місті Харкові, він є унікальний, тому що це дійсно дуже велика агломерація людей. І я бачила, як відпрацьовуються ці механізми. В принципі, я думаю, що це колись в історії це ще буде описано, тому що при такому рівні бомбардувань, при такому рівні обстрілів, при такому рівні руйнувань, все ж таки за короткий термін було відлагоджено цю систему. І керівництво міста, і керівництво області над цим всім працює. І хочеться, щоб в подальшому ми все ж таки, коли говорили про повернення людей, також враховували ті речі, про які ми зараз говорили, стосовно забезпечення населення всім необхідним. Щоб, як кажу, щоб то надвантаження, яке витримало місто, воно було не зря. Тому що колись ми сиділи, розмовляли і шукали світових експертів, хто має досвід відродження великих мегаполісів зруйнованих. Тобто ми там питалися когось знайти з Балканських війн, когось там знайти з Європи. Так такого досвіду немає.
Це, я так розумію, що в Америці, може, є такий досвід, чи в Японії після Фукусіми? Ну, ніде, я думаю, що, напевно, ніде немає. Єдине, що от японські міста, да, і та ж післявоєнна Хіросіма, Нагасакі, потім всі ці речі. Але ми, наприклад, були в Хорватії, і там нам розповідали про Вуковар, масштаб набагато менше, просто ну такого масштабного у нас немає. І зовсім інші підходи до відновлення країни були. І от я якраз була в Хорватії десь напередодні, там за рік чи трошки менше від початку широкомасштабної війни. І що, який досвід вони нам хотіли передати, і яке було наше сприйняття. Ми їздили урядовою делегацією, і вони розповідали, як відбулося примирення, чи важливо взагалі примирення. Там все відбувалося дуже просто, союзники допомогли, поставили місцеві адміністрації і почали, тобто сказали все, про війну ми не говоримо, просто не треба, щоб люди більше вмирали. Ми ніхто не хоче, ні та сторона. І я коли на це подивилася зсередині і поговорила з простими людьми, з різними, хто працював в різні роки, у мене склалося відчуття, що це замилене примирення, що сутнісно і семантично примирення не відбулося. Тому ще, і тому це буде ще потенційно також загрозлива історія у майбутньому. Коли? Це питання. Тому, переходячи до України, хочу сказати, що ми обов'язково маємо перемогти у цій війні. Не просто якось на щось погодитися або не погодитися. Перемогти цю навалу, щоб позбавити світ від цього семантичного терору. Тому що що вони роблять? Вони ж цей терор роблять зі своїм населенням. Якими ці солдати сюди приїжджають? Що в них в голові, коли вони гвалтують бабушек, гвалтують дітей на очах у батьків? Це ж не війна, зрозуміло, театр воєнних дій, професійні військові, але те, що вони чинять з місцевим населенням, те, як вони себе поводять, ну, по-перше, це каже нам також про те, що а міжнародні конвенції працюють? Та ні. Вже скільки вже у нас доводів того, що вони тут робили? Пограбування, мародерство, зґвалтування, залякування – це все можуть чинити ненормальні люди. Тобто ми кажемо, що за ці роки існування імперії сформувалася нація нелюдів. Так. І України роль в тому, щоб цю націю нелюдів перемогти, і фактично це ціннісна і екзистенційна війна. Світ має це зрозуміти, тому що ми можемо це зробити тільки всім світом, тому що Україна оборонна доктрина, у неї ніколи не було стільки озброєння, скільки потрібно для якоїсь перемоги наступальної або знищення чогось іншого, але на ціннісному рівні ми маємо перемогти, і наша світова спільнота має це усвідомити, по-перше, усвідомити, що іноді, коли вони думають, що вони думають про свої інтереси, вони можуть позбавитися цих інтересів через те, що вони не допоможуть Україні. Це дуже важливо. Пані Наталя, чи є що додати щодо майбутнього безпекового стану нашої країни? Я, по-перше, хочу сказати, що нам треба готуватися всім морально до дуже тривалої війни. Той факт, що в Харкові менше стріляють, нічого не значить. Навіть в Харкові нам треба готуватися. Да, ми змогли стримати місто зараз. Ми допомагали. Да. Ну, не тільки військові, багато безпекових служб, та і комунальники, і поліція. Дуже багато ДПС. Зараз. ДБР, всі, так. Да. Змогли і цивільні допомагали, особливо ті, хто залишилися в місті свідомо. Але то, що люди дуже багато людей повертаються в Харків, не розуміючи подальших загроз. Сьогодні щось обстріляли, завтра буде продовжувати 40 кілометрів від кордону. Поки у нас не буде свого цього залізного купола, а ми не можемо купити ні у кого у нас свої умови. Кожен залізний, люди так вважають, що от Ізраїль нам дасть залізний купол. Залізний купол – це система, яка налаштовується довго під кожну конкретну локацію. І частиною того, про що я говорила, це от ці от акустичні, відсвятковані і так далі. Поки ми створимо цей залізний купол над Харковом, над Харківською областю, пройде доволі багато часу. І це дуже серйозна проблема. А
То, що я бачу, далеко не всі люди, які навіть були в окупації, у них щось таке в голові. Ми їздимо по області, вже почали їздити по області, ми почали розмовляти з людьми, хоча це не наше. Ми от в рамках нашої діяльності по фіксації воєнних злочинів в рамках кримінальних проваджень, ми тільки фіксуємо фото і відео знищення, руйнації цивільної інфраструктури. Тобто ми не взяли на себе, ми не хочемо брати на себе допити свідків. Ми просто передаємо. Але дуже часто виходить так, що щоб просто хоча б знайти, що знімати, все одно доводиться говорити з людьми. І це або прямо постраждали люди, або люди, які переїхали звідкись кудись, або які свідки, і повірте мені, далеко не всі навіть досі усвідомлюють, що відбувається. Ви покажіть маркери, коли люди не розуміють. Розказую, є дуже прості маркери. Значить, ми для себе так, може бути дискусія тут, ми для себе виявили так. От ти, прилетіла, ми так називаємо, тобто авіаудар стався, він зруйнував щось, стоїть людина поруч з зруйнованим чим-то. Що каже українець? Він починає лаяти ворога. Да, він починає, опір сразу відбувається. Що каже людина, я б сказала, яка ще розгублена. Ой, за що це так? А що відбувається? За що? За що? За що? Да, угу. За що? За що? Тобто люди досі ще. Чому вони це роблять? Або, ми ж жили в мірі, чого вони сюди полізли? Тобто люди ще не розуміють, що відбувається, хоча б ставлять питання. А що каже людина, в якій в голові з якихось причин русский мир. А это ж, наверное, прилетело не оттуда, а оттуда. Это ж, значит, типа Украина отстреливается, что-то еще вот такое. Тобто намагается сразу перекласти вину. Тут чітко далі йде, розмова, структурна така. Якщо ти починаєш говорити, я достаю, з собою не взяла, я вожу компас весь час, я достаю компас, давайте дивитися, звідки прилетів. Північ, хто у нас на півночі? Да, наверное, да. Людина починає замислюватися. А якщо сразу починає говорити, що не все так просто, це третя сторона, у мене був епічний розговор, короче, залізничникам не будемо так это самое, который, значит, водив нас по розбитой вагономийке на сортировке и начинал рассказывать, ви ж понимаете, это ж невыгодно ни России, ни Украине. Это ж все. Я говорю, кому ж это выгодно? Это все третья сторона. Я говорю, да. И что, третья сторона стреляет? Да. Я говорю, давайте смотреть, компас, давайте, откуда у вас обстреляли? Да, наверное, да, но все равно это выгодно. Межконтинентальное баллистическое. Да, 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 вагономийку, да, конечно. Да, але оце чітко видно, тобто у людини в голові русский мир. Звідки може бути русский мир в голові? Від внутрішніх переконань, що він русский чоловік, ми маємо сказати себе чесно. Серед нас живуть русські люди. Живуть? Да. А друге – це жертва пропаганди. Якщо це жертва пропаганди, за цю людину треба боротися. Але жертва пропаганди сразу починає, жертва пропаганди починає, починати хоча б дебатувати. Людині дуже складно відмовитися від власних переконань. Да, це завжди так. І коли ми говоримо про саме тих, на кого найбільш впливає пропаганда, вона впливає на тих, у кого немає власної думки. Тобто чимось потрібно замістити цей вакуум, і туди поміщається конструкт. Коли я це на практиці усвідомила в 2014 році, коли мені дали вказівку йти на перемовини з окупованим у Краматорську на блокпосту, мій аеродром стоїть, і там зібралося багато людей, які хотіли, кажуть, не домовишся, будуть штурмувати там аеродром. Я пам'ятаю. Це історія є, да. Тут саме в семантичному, в смисловому сенсі дуже цікаво. Я розмовляю, хто ви, що ви, вони там, а ми тут, в Україні можна Майдан, а ми теж хотімо. Робись. Я кажу, а чому, що у вас? Україна ж вже в Євросоюзі. Хочу заспокоїти, поки ні. Якщо вас це... А ви ж тут за що? Кажуть. Все погано, нам треба там все, ми хотімо своє. Що своє? Державу свою. Тож, ви ж будете туди обирати когось? У вас же тут влада
ой, погана тут у нас влада, ой, корупціонери, ой, там все. Ну, ви ж знаєте, кого ви оберете, у вас ж є, ви ж свою державу хочете. Ні, не знаємо, да може, ви підете? Ні, не піду, ви підете, не піду, і я не піду. Ми годину десь розмовляли. Потім, а для того, щоб мати ж своє, треба ж працювати. Так, і приймати відповідальність. Так, да. Ви підете працювати? Ні, не хочу. А що ви хочете? А дайте мені 3000 гривень на місяць, і я буду робити, і відчіпіться від мене. І тут, коли я... І тут почалася історія про правий сектор, карателі і так далі. Кажу, у вас там карателі, правий сектор. Я кажу, ну, наскільки мені відомо на той момент, правим сектором була один з наметів на Майдані, і там не так багато людей. А як вони звідти до вас добралися, не знаю, в квітні 14-го. Вони кажуть, ні. Я кажу, ну, пішли подивитися, дайте своїх там парламентарів і буде туди йти, значить, подивитися. У них просто от прямо на очах було видно, як конструкції, тобто кубики скріплять, да? Кубики пропагандистські, які закладені, вони скріплять і не складаються в пазл. Тобто да. Рубік не виходить. І в них від цього починається агресія. Ну, да. Це що? Ступор або агресія. Агресія. Прийшли. Пішли, вони подивилися, там у нас 3 чоловіка там було так далі, повернулися. Ну, що там этим кажуть своїм? Є правий сектор там? Ні, там нема, там військові стоять, там все нормально, тобто це, ну, може, у цих кущах все ж таки стоїть. Да. І розумієте, коли ми проаналізували там, хто ці люди, маргінес повний, власної думки немає, активної життєвої позиції немає. І тут висновок, тут не просто про те, щоб поговорити, а висновок. Чим більше залучати населення до активного суспільного життя, тим ми будемо більш критично мислити і більш ефективно. У мене був інший випадок. Вже серед ветеранів, в одній з областей, було питання вирішення приналежності якогось шпиталю туди чи сюди, у них там точилися дискусії. І голова ОДА питає, ну, жінка задає питання, голова ОДА запитує. А ви зверталися до місцевої ради? Вона каже, да ви там те, да сього, да. Каже, я перепрошую ще раз, ви зверталися до місцевої ради? Ні. Ну, а це ж питання вирішується, саме приймалося рішення місцевою радою. Треба туди, а у нас погана рада. Я кажу, вже вибачте, а за кого, це, хто вам її обрав? Інопланетяні? О, це так любимо наше, да. Інопланетяні набрали? Ні, ви. Ні, ми не обирали. Угу. Я кажу, як не ви? Ви набрали, ви, ваша громада обрала цю раду. Ну, я не ходила. Так от ви не ходили і цим самим не залучили ще 10 людей для того, щоб розказати про нормальних, хто може приймати нормальні рішення і залучити. І так от люди, поки кожен українець не усвідомить, що його вибір на виборах – це вибір курсу держави і вибір того, як він буде жити, нічого не буде. Тому критичне мислення і активність суспільства має бути у нас запорукою наших змін і реформ і перемог взагалі-то. Нашої майбутньої безпеки. Так. Я взагалі згадала шикарну історію, значить, буквально кілька днів тому, на жаль, війна повністю хронологію от вирубає. А я не можу сказати, коли, по-моєму, неділю це було. Поїхали, попросили мене, як этого, експерт штатів, я так в кримінальних провадженнях прохожу зараз, зняти, значить, доставку гуманітарки. Ну, це не для кримінального провадження, а просто зняти доставку гуманітарки. Ну, і хотіли поїхати там на Башкирівку, там стріляють, на жаль, нельзя поїхати. Ну, розвернулося, поїхали колись, приїжджаємо село Зелений Колодязь, ну, біля Харкова. Купа народу прийшли за гуманітаркою, і теж та сама розмова. Ой, влади нема, ніхто нічого, так кого ж ви вибирали? Ой, а ми ж тут ні при чому. Угу. І от ця класика жанру, влади нема, а зараз дуже чітко видно, де влади нема. От просто, влади нема, нема гуманітарки. Значить, є такі дуже серйозні, от може Наталя про це поговорить, острівці самоорганізації людей, які взяли на себе владу там, де не було. Це на краях,
Там, де було дуже важко. Значить, Північна Салтівка, П'ятихатки, це як мінімум те, що я знаю, Обрі, Діргачі і далі. Тобто північні і східні края, які дуже сильно або досі ще обстрілюються. І просто якісь місцеві активісти. Як правило, це... Ну, вони мали попередній досвід, або громадські активісти, або депутатка там, от, районної ради. Вони просто взяли на себе от ці от повноваження, коли втекли всі. І мене найбільше зараз от що турбує. Що, ну, стала тиша, і зразу тих, кого не було, починають вилазити. Да. І, значить, гадюки вилазять. От, знаєте, стало тепло, гадюки повилазять. Так було в 2014 році, коли активна фаза була бойових дій, коли всі, хто хотів повірити, в 2014 році не кожного військового можна було заставити туди поїхати, бо вплив російської, в тому числі спеціальної агентури на військові процеси в Україні були, і на військові колективи також. Так тоді, коли ми виїжджали, робили разом з нами військові і так далі, це квітень, літо, вересень, літо, червень, липень. Робіть, що хочете. Так. А потім повилазили, ну вибачте. І потім те, що ми думали, що ми звільнимо в 14-му тоді, не сталося в тому числі із-за того, що повилазили. Так. І зараз, от, наприклад, я можу, мабуть, це анонсувати, бо Наталя так, може анонсувати. А що, ну от ми позавчора зібралися 12, представники 12 благодійних фондів і громадських організацій Харкова, і зараз узгоджується меморандум про співпрацю для того, щоб цього не стало знову. По-перше, для того, щоб моніторити потоки гуманітарки, які, вибачте, крадуть. Що вибачте, так? Крадуть. Крадуть, так. Да. Раз. По-друге, якось розподілити між собою, як краще доставляти, куди. Тому що дуже багато, ну, доходить до ситуації, коли, ну, продають гуманітарку, на жаль. Тут, розумієте, я, в принципі, ж була в урядових процесах весь цей час, і я бачила, скільки уваги реально уряд цьому приділяє. Зараз, ну, тобто це з колес, всі робили з колес, що активісти, що влада. І іноді просто, я так розумію, що достукатися до якогось маленького населеного пункту, де ОТГ там щось вирішує, і це просто неможливо, що буде, але в цілому, ну, от я чую безпосередньо майже кожного засідання уряду, питання гуманітарки постійно на контролі. Діло ж не уряд, ми ж про місця кажемо, що на місцях, на жаль, і продають гуманітарку. Ми бачимо це в магазинах, що продають гуманітарку, на жаль. Значить, далі була ситуація, коли поляки мене, ну, друзі з Польщі попросили проконтролювати, ну, просто промоніторити, у нас же Майдан Моніторинг називається організація, це наша основна функція. Один у них дуже багатіє, чи мільярдер, здається, значить, погнав 40 вагонів. 40 вагонів? 40 вагонів. Повні. Харків. Просто потяг цілий. І попросив промоніторити, куди він далі піде. Ну, прийшло 30. До Харкова. Непогано. Він сказав, ну, це допустимо, його трус. Бо він вже знав, що відбувається. І мені по станції, ну, розповіли, де що. А тут ви знаєте знову про те, що ви казали, соціальна відповідальність. Відповідальність на всіх рівнях. І ти дійсно, коли бачиш випадки, коли хтось десь, от, навіть в умовах війни, починає з цим маніпулювати, це має стати відомим. Так, ну, тобто для того, щоб викрити, це просто провадження, це таке, але це має бути відомим. І ми маємо формувати моду на відповідальність. Так, абсолютно. Я просто, я ж кажу, багато дуже їжджу Україною, бачу різних людей, і в тому числі і громадських активістів, і місцевих чиновників, і представників місцевої влади. Досить, ну, переважна більшість, звичайно, ну, зараз люди всі стараються, об'єдналися, це видно. Але немає в суспільстві тренда цього, моду на відповідальність, це треба запроваджувати. І тоді, щоб коли він це, як в моєму дитинстві, в школі, якщо людина там палить, то це погана мода. Так.
він це робить десь там в куточку, там, щоб ніхто його не бачив, а не так переважно сидить там з цигаркою, щоб це сформувати моду. Як свого часу сформували в Україні моду на пиво, да? От там, згадаємо, пиво не було таким напитком, а потім всюди молодь пиє пиво, зрозуміло, що це маркетинг, але от просто така мода на відповідальність, це має бути нашим трендом, який ми маємо закласти в суспільство. Саме там останній пункт нашого меморандуму був вивчення на кращих світових практик, але коли їх немає, то формувати і тиражувати їх на всій світ. Це, не згодна, це наш меморандум. Да, так. Ну, я сподіваюся, що ми от буквально там на днях уже узгодимо, і там буде більше, ніж 12 організацій. А це реально діючі, зареєстровані організації, які діяли в Харкові весь цей час. І діють в Харкові весь цей час, і стикаються з безумними проблемами, які ну просто в якийсь момент треба починати озвучувати. Війна не війна, але мародерство. Не в тому сенсі, що хтось кіоск з цигарками ограбив. Ну, пам'ятаєте, на початку війни ж почалися такі суспільні ініціативи, що мародерів там, да. там до стовбу і через вони там що з ними робили, і це було ну так би ганебно. Да. Але ми також розуміємо інерцію військового часу, тобто інерція того, люди такі ми як живі. Істоти, да, ми звикли для того, щоб вижити, треба адаптуватися. Всі адаптуються, поступово притупляється це сприйняття війни, і люди починають вже займатися тим, чим от як, наприклад, на початку війни значно знизилася злочинність, звичайно, кримінальна злочинність. Ну, але повірте, далі буде. Тому що не тому, що Україна якась інакша, а це взагалі суспільне закономірності розвитку суспільних процесів. Тобто, якщо кризова ситуація, навіть той злочинець або ну, побачив ворога, там, якщо це якийсь там кримінальний злочинець, побачив ворога на своїй ділянці, можливо, він його і вб'є, бо він ну, мав досвід кримінальної діяльності, в нього немає цього бар'єру. Але після того він все ж таки має цінності. Цінності не цінностям, він не є проповідником цінності нормального добре. Демократичного суспільства. Для нього це мотивація інша, і він повернеться до неї все одно, коли пройде страх війни, пройде все це. Пані Юля, а якщо так коротко підвести ітоги і зумувати, от на ваш погляд, найбільші важкі ризики безпекові саме для цивільних, ну так, ну наприклад, на найближчі півроку? Що таке? Я, по-перше, хочу сказати всім, що треба дотримуватися заходів безпеки. Якщо об'явили, що йде повітряна тривога, ми всі розуміємо, що кожен думає, що з ним це не станеться, насправді треба дотримуватися. Треба мати тривожну валізу, треба складати речі, з якими ти підеш у ці бомбосховища або кудись, з таким розрахунком, щоб ти потім пару діб міг прожити, поки прийде допомога. Потім ще що, те, чого ми не торкнулися. За роки існування Незалежної України у нас була повністю зруйнована система цивільного захисту в плані чого? В плані освіти. Угу. Якщо ми в школі свого часу зрозуміли, що це було там після Другої світової війни запроваджена система, і кожна людина, дитина з дитинства знала, як оперувати медичними різними засобами, як накласти жгут, як турнікет зараз, раніше жгути були, як зробити собі першу медичну допомогу собі або товаришу, або тому, хто опинився поруч, то зараз треба запровадити на рівні освіти, загальноосвітньої, на рівні шкіл, окремі програми, проводити тренінги з людьми, але також у нас є це освіта дорослих, тому що у нас багато дорослого також населення опинилися в тих ситуаціях, коли не знало, що робити. І кожна людина, ну, от ми можемо тут порівняти лише з Ізраїлем, тому що у них також сусід завжди є і буде. Тобто вони всі навчені. Коли ти навчений, ти убезпечений. У них стандарти містобудування також передбачають відповідні. Нам це потрібно для того, на найближчі півроку ми не побудуємо, зрозуміло, що свої міста не перебудуємо таким чином, але вже закладати основи такого нового містобудування і формування таких хабів, укриттів і так далі, де можна перебувати безпечно деякий час. Але найближчі півроку, якщо хтось, не пройшовши курси по тактичній медицині, треба це пройти. Якщо
хтось ще не знає, що таке цивільний захист, треба звертатися до, можливо, якщо ви там підприємці або навіть громадські активісти, звертатися до ДСНС з проханням провести для вас тренінги, бо безпека підприємництва, наприклад, зараз ми говоримо про те, що потрібно відновлювати економіку, щоб люди працювали. Але роботодавець має убезпечити людей на період його роботи, там, де він знаходиться на робочому місці. І це є дуже важливим, тому що люди мають знати, що він прийшов на робоче місце у разі виникнення воєнної загрози, куди він іде, чи є там запас води, чи є там запас продовольства, і як дістатися. Тобто це цілий пласт безпекових питань. Угу. Тому і просто треба навчитися мислити критично, сприймати інформацію тільки з офіційних джерел. Ще одне дуже небезпечне питання це питання зараз розповсюдження військової інформації. Всім, хто завгодно, може це зробити і зробити на власний розсуд. У нас дуже багато диванних військових експертів, які іноді, на жаль, шкодять і стану психологічному нашого населення, і військовим, здійснення військових дій. Тому дуже виважено, я навіть хочу і звернутися до тих, хто оприлюднює цю інформацію. Знаєте, що від вас також залежить безпека людей. І якщо ви будете думати, чи викласти, чи ні, у вас в вашій особистій організації, в аргументації також має переважати елемент безпековий. Над елементом власної самореалізації, власного піару або будь-якого іншої мотивації, яку ви собі виставляєте. Тобто будьте виваженими. І це знову ж таки про соціальну відповідальність. І якщо підсумовуючи, то ми зараз форум провели про соціальну відповідальність взагалі, як елемент невід'ємний національної безпеки. Бо це соціальна відповідальність і громадянина, і члена родини, і активіста, і волонтера, і урядовця, і будь-якого представника влади в нашій державі. Ви ж резюмуйте, хто ви є? Міністерка? Ну, до речі, слоган нашого міністерства, який ми придумали, це воля і гідність, довіра та відповідальність. Дякую, пані Юля, дуже приємно. Я би хотіла, щоб пан Рущенко до нас приєднався. Як тільки почую ваш голос, я... Так, давайте. Давайте, я прокоментуйте, будь ласка. Трошки. Хочу ще про інформаційну безпеку сказати пару слів. От ви, Наталка, це своє враження від спілкування з людьми, які кажуть, що це українці обстрілюють. Так, на жаль, це важко пояснити, як можна жити в місті, яке обстрілює ворог, який не скриває те, що він проводить цю операцію проти нас, і стверджувати такі дурниці. Але у нас є російська або проросійська інформаційна бульбашка. І там плавають в цій бульбашці люди, які хочуть там знаходитись. Їм в цій бульбашці комфортно. Тому що те, що вони чують від російських, московських пропагандистів, воно десь збігається з їх мисленням, і це пояснення того, що відбувається. А для них це травматичні теж події, тому що Москва, Путін, Росія – це ж все гарні речі. В їх свідомості це, так би мовити, топові позиції. А тут ну, така негідна ситуація, страшна війна. І їм оці тези, які вони озвучують, а це тези російської пропаганди, що укранацисти самі себе підривають, обстрілюють, що всьому винна Америка і таке інше, ці тези їм як бальзам на душу. Тут я можу ще привести такий з життя випадок, може він трішечки анекдотичний. Дуже, ну, вже такого похилого віку панянка проукраїнських поглядів вступає в дискусії зі своїми там якимись, можливо, знайомцями чи випадковими на політичні якісь теми.
І якщо вона чує, що позиція от проросійська, вона відразу запитує: а у вас є оця от тарілка, значить, телевізійна антена? Каже, да, є. А ну все, тоді мені все з вами зрозуміло. Тобто, от в епоху інформаційну, в інформаційному суспільстві, ну, перекривати канали. Да, ми правильно зробили, що відрізали російські канали від офіційних наших мереж, провайдерів. Але є інші варіанти, в тому числі ці космічні супутникові антени, інтернет. Ну і, власне, ми живемо у вільному суспільстві. Як тут бути? Чи можна взагалі витягти оці бульбашки інформаційної людей і переключити їх на щось інше? У мене готової відповіді на це немає. Це важка робота. Збільшити обсяги нашої інформації – це не працює. Це ми з вами цю інформацію споживаємо. А вони – ні, вони не хочуть її споживати. Вони налаштовують там свої девайси, приймачі на російські, проросійські, сепаратистські різні сайти, канали, медіа. І їм здається це правильно. І тут є велика проблема, я вважаю. Так, проблема є, звичайно. Тут є для нас позитивні речі, а є такі, над якими треба порозмислитися. Позитивні речі – це те, що я говорила, наприклад, про Херсон. Тобто ми мали соціологію зовсім іншу до початку широкомасштабної війни. І на дуже велику кількість людей вплинула саме широкомасштабність війни, смерті, які вони побачили на своїх очах, значні руйнування, бомбардування. І вони від цієї своєї парадигми, ну, вимушено переключилися на те, що все ж таки про те, що говорили українські канали, правда, такі є. Якщо ми беремо, і це позитивно для України, для повернення в інформаційний український простір більшої частини нашого населення, особливо південно-східних регіонів. З іншого боку, якщо ми говоримо про тих, хто от так вже твердолобо просто мислить тільки штампами і кластерами російської пропаганди, то коли ми візьмемо теорію проведення інформаційно-психологічних операцій, яка, в принципі, існує у всіх країн НАТО і так далі, то існує така методика. Ми беремо три категорії людей. Одні нам, ну, мають на нашому прикладі проукраїнську позицію, нейтральні, і саме вже негативні і антиукраїнські. То, коли ми проводимо операцію, ми маємо знайти собі сенс її проведення. Тобто, для нас це забезпечення безпеки країни, в першу чергу. Тому і у нас є певний ресурс, він обмежений, але він є таким, який є. Тобто робити ще з проукраїнського, що більш проукраїнського, нема сенсу. І це цільова аудиторія, яка і так споживає наш контент. Наша проблема – це побороти цих, хто нейтральний. І коли ми з нейтральних зробимо проукраїнських, тоді, по-перше, ми наростимо ресурс, значний людський ресурс і потенціал просування наших цінностей і усвідомлення наших цінностей, і зроблення цих цінностей своїми. А та аудиторія, яка буде вже відверто антиукраїнська, за наших умов вона значно зменшиться. І витрачати, умовно кажучи, на умовну бабушку в 80 років, яка не бере активної участі у суспільному житті, ресурси наші державні або недержавні на те, щоб її переконати. По-перше, ми її не переконаємо, а по-друге, питання навіщо? Вона доживе з цим. Молодих людей, ну, так я думаю, звичайно, хотілося б переможну соціологію отримати про те, як мислить народ після перемоги. Це дуже важливо було взагалі для формування цієї політики рекавері або відновлення України. Я думаю, що це буде зроблено. Але от на даний час, я думаю, що таким чином ми і будемо поступати. І ще раз повторю, що те, що відбулося після 24 лютого, воно значно змінило
мислення тих людей, які просто не займалися ні війною, ні політикою. Ну, вони займалися своєю справою і не жили цими, вони жили в країні, вони вважали себе українцями, але не готові були вставати в якісь активні дії або за, або проти чогось, але от це їх прямо... Я, до речі, буквально позавчора побачила знайому жінку, яка вже більше там 65 років, і не бачила її з початку війни, в її будинок в сусідній влучило в Святошині в Києві снаряд. Вона каже: Юля, ти знаєш, я ніколи не думала, що це так, що це от саме буде в такий спосіб, і що Росія так зможе. І таких людей дуже багато. Для нас це перевага. А ті, ну, вперті свідки російського телебачення, ну, вони хай там собі залишаються. Я думаю, що з часом, а ще й з поколінням, з нашою освітою, ми будемо формувати сенси молодого покоління. Про освіту, освіта, освіта, освіта. Я хочу прокоментувати про... я ніколи не думала, я хочу от ці фрази, я не думала, я їх постійно чую. Тобто люди зізнаються в тому, що вони не могли, мізки не включалися. Постійно. Ну, відбуваються безумні речі з точки зору інформаційної безпеки. Я тут хочу підтримати тему про те, що висвітлюють або військові, або висвітлюють безумно зруйновані об'єкти, допомагають донацілити. У нас тут є один голова АТГ, який цим вообще, блін, займається. Причому, ну, здуру, абсолютно здуру. Він не ворог, він сам на себе, на голову, блін, ці самі ракети закликає. І я, от це я не думав, то дуже важливо, як людей перевести із стану «я не думав» в стану «о, я почав думати». І це навіть не критичне мислення, я тут перепрошую, я не люблю висловлення «критичне мислення», хоча воно популярно, всі кажуть, я вважаю, що є критичне судження, а мислення, воно або є, або його нема. Розумієте? І от я постійно стикаюся з людьми, у яких нема мислення. Ой, а хто-то що-то должен делать. Або ситуація, коли ми їздимо в село, да, є нормальні люди, які там посіяли, що та, та саме картопля, городи і так далі. Я у себе, ні, ну не треба, ну я посіяла у себе серед, значить, троянд, там, кріп, значить, петрушку, а мало ли що. А тут сидять люди на селі і взагалі не можуть про себе подбати і об'єднатися з сусідами. Так. Найгірше скласти просто, що у них є разом. Ми стикаємося з тим, що є, наприклад, числиться село і громада, а громади там немає слова взагалі. Тут є, значить, заміські віли, яким взагалі, вони взагалі не знають, як звати цього голову сільради, чи хто там взагалі. Це є якісь люди, які там типу, працюють в якомусь підприємстві, їм теж не треба, це сільради. Тобто третина, це, ну, скажімо, просто люди з міста, які приїжджають там, на дачу, ну, на, там хатиночки, там такі дачі. Є люди, які просто працюють в сусідньому підприємстві, і вони ж просто тут живуть, вони взагалі, їм все одно. Є якісь ще серед них потеряні люди, які, може, і знають, як звати голову у сільради, но з трудом. Це ж не громада, ані друг другу не можуть. І от такі громади уражені найбільше. Ні, люди, зовсім різна реакція у різних людей, але ми зараз маємо сформувати у всіх людей, вони самі собі для свого виживання мають сформувати дійсно це розуміння в власному сприйнятті життя. Ну, да, була зона комфорту, зараз нема зони комфорту. Я чула таке, що люди переселилися, наприклад, їх поселили в нормальні умови, там в іншому місці, нема гарячої води. А що, так не буде гарячої води? А я звикла мити голову два рази в день, а тут не поможна два рази в день. А що, я вже не можу поїхати додому, прямо зараз не ходить потяг. Ну, тобто люди дійсно з різним зовсім розумінням, і ми для того, щоб бути убезпеченими, я якраз 24 лютого зустріла на Краматорському аеродромі. Для мене війна чогось весь час починається на Краматорському аеродромі від першого вибуху. І от ми їхали Краматорськ, 25-го мали бути в Маріуполі, але, ну, їхали Краматорськ, Чугуїв, там все це Ізюм, да, горить всі аеродроми,
аеропорт, все там, ну, всі бачили, що тут відбувається. І що почалося з людьми? І люди на заправках почалися просто необґрунтовано лобити машини друг друга. От просто, тому що люди впали в певну ситуацію. Вони такого ніколи не бачили. І в них почалася реакція перша. І дехто оговтався потім, прийшов до тями. І це зрозуміла реакція. Люди не, ну, природньо людина не створена для війни. Створення для продовження роду, для чогось покращення середовища навколо себе, для виробництва чогось корисного. Да? Але природньо в людині є агресія, це звичайно. І реакція на кризову стресову ситуацію, вона зовсім різна. Від ступору, що гірше за все, коли людину просто не можна вивести з ситуації, до зайвих якихось активностей, до надмірного емоційного сприйняття та прийняття неадекватних рішень. Тому в перші ці періоди треба було людей, по-перше, якимось чином поставити в умови, коли вони просто мали діяти. От діяти. Я зараз зроблю це, потім це, потім це. Ніхто не думає, що буде завтра, післязавтра, але для моєї безпеки потрібно це. І от ми маємо людей цьому навчити. В цьому, ще раз, друге слово, я думаю, після нашої цієї комунікації, це буде відповідальність, а потім освіта. Це то, про що, Наталя, ви зараз, ну, скажи що-небудь на цю тему. Я сказала, ми ще вчора розмовляли, тому що коли людина не знає, що робити, в неї наступає неміч, я не знаю, як це слово, безпомощність. І не кожен може сознатися. Слава Богу, що знається, я не думав. Да. Да. Тому що ми маємо дати карту, що робити. Хай вчиться крути турнікети, хай вчиться підмітати вулицю, але якась така маленька інструкція, що робити, щоб оцей страх майбутнього знизився. Я пам'ятаю перші дні, коли ми з Міністерством оборони обговорювали, я просто їздила багато, і проїжджаючи блокпости, пам'ятаю блокпости з 14-го. Як люди, які ніколи не їздили в Донецьку, Луганську область, поводилися себе на блокпостах. Як ті, хто стояли, так і ті, хто їхали. І у нас виникла ідея, і ми написали короткий алгоритм, як поводитися. Тому що той думає, що ти знаєш, що як робити. Наприклад, увімкни світло, позбав, зменши швидкість, опусти вікна. Людина має знати так, я бачу перед собою блокпост за 200 метрів, я автоматично аварійку вмикаю, виключаю світло, опускаю в скло, потім готую документи, спокійно під'їжджаю. Скільки було friendly fire? Тому що люди, хтось думає, поліцейський або не поліцейський, там стояв поліцейський обізнаний. Ну, переважна більшість. А ті, хто увійшли до добровольчих формувань. Думаю, в мене є автомат, я тут вже все. Отож. І, да. Це також про відповідальність. А людина, яка їде, боїться, людина з автоматом. Це дуже важливі речі, які є зараз, ну, просто невід'ємною складовою нашого життя. І потрібно людей вчити. Ми тоді разом там склали цей алгоритм, і Міністерство оборони його поширило в засобах масової інформації по телевізору. Тому що блокпостами обросла вся країна, а досвід бойових дій і проживання у зоні їх ведення – слава Богу, ну, на той момент був не поширений на всю країну. От. Але зараз дуже важливо також прокомунікувати оці ситуацію з артобстрілами і з авіаційними обстрілами. Що людині робити? Бо, наприклад, якщо Харківська область вже отримала досвід, то коли зараз, вибачте, в інших регіонах, які такого не зізнавали, люди там живуть іншим життям, і потрібно також це комунікувати. В принципі, це робиться, але якщо, тут знову про відповідальність, якщо ти знаєш, як це зробити, розкажи ще трьом людям. Ну, от це от все називається культура безпеки. Ми, да, наша організація, да, багато років цим довбимося. І ну, ми не отримували підтримки просто. Що, про що ви кажете? От, яка безпека, яка культура? Ну, от я про себе скажу, яка у мене сформувалася культура безпеки. Ми ж їздимо, ну, по всім, ну, грубо кажучи, щось прилетіло, щось горить, ми їдемо знімати. І у мене в голові виробилося так, де північ, де північну стіну знайти, про всяк
випадок, щоб де запаркувати машину, щоб її не те саме. Якщо я знімаю, то як мені стати, щоб якщо що, я впала, значить, в безпечне місце обстріляти. Я стикалася з ситуаціями, коли воєнні, ну там були не воєнні, а ТРО, просто не знали, що робити. Я знаю, що робити, вони не знають, що робити. Тобто під тими ж обстрілами. А це треба вчити. Так. Я думаю, коли ми переможемо, у нас ще одна яка безпекова ситуація була. Принаймні з 14-го року, коли ми вже знали, що активна фаза війни, наприклад, беремо кінець 14-го, ми вже 15-му мали створити сили ТРО. Тому що це не просто люди, які прийшли і їм видали автомат. Це ціла система підготовки. В Ізраїлі кожен проходить раз на рік, декілька місяців військових зборів. Mm-hmm. Кожен. Ну, тому що може бути війна в будь-який день. І він має знати, що це таке. Кожна людина, жінка, чоловік, неважливо, з певного віку. І це не... Він каже, я там собі айтішник-програміст працюю. Все одно, мене на 3 місяці висмикують, і я проходжу. А ми з 15-го року не створили ці ТРО. І коли ми увійшли в активно-агресивну фазу війни, ТРО тільки створилося. А в ідеалі мало би бути за цей рік налаштований облік людей, повністю знати, хто ти, що таке ТРО. Тому що у нас ТРО в боях організувалося фактично. Угу. Номінально було, слава Богу, що були прийняті закони, що національний спротив, що все це узаконилося на рівні національного законодавства. І ми не тільки там рамковими конвенціями користувалися. Але фактично це ж кожна людина має просто знати, куди їй йти, от почалося, куди йти, де зброя зберігається, з якої зброї, хто ти, твоя роль в цьому процесі, хто твій командир. Пані Юлія, можна коварне запитання? Це буде відповідальність якого міністерства? Вашого? Звичайно, що ні. Значить, за законом про національний спротив, і внесено до нього зміни нещодавно, сили територіальної оборони, ТРО – це окремий вид Збройних сил. Це ЗСУ, звичайно. І добровольчі формування територіальних громад, вони також підпорядковуються Головнокомандуючому Збройних сил України, тому що це окреме військове формування ЗСУ. І це дуже важливо. Коли ми говоримо про ветеранів і Міністерство у справах ветеранів, я думаю, що ми війдемо після перемоги зовсім в інший процес, тому що само поняття ветеран – це той, хто вже не служить. У нас зараз ветерани вже служать по 2 рази. Вони перестали бути ветеранами. І по-друге, є інша річ. Ветеранів декілька категорій. Я не беру Другу світову і там на територію інших держав, як то Афганістан або там щось інше. А беремо вже сучасність. У нас є поняття ветеран військової служби. Це та людина, яка прослужила 25 років в будь-якому військовому підрозділі, має відповідне звання, і вона отримує відповідний соціальний пакет як ветеран військової служби. У нас є, тобто він кадровий або за контрактом, але прослужив 25 років. Угу. І він ветеран військової служби. Я ветеран Служби безпеки України. Володя ветеран Міністерства оборони Збройних сил України. Угу. Маючи там 30-річну вислугу, да, або менше, бо тільки не менше, ніж 25. Це відповідна пенсія військова, це відповідний соцпакет, не дуже великий, але він є. А є ветерани, які стали ветеранами, які фактично підміняються поняття учасника бойових дій. Тобто його мобілізували, ОБД. Він прийшов, воював, отримав ОБД. Тобто є такі ветерани, які є ветеранами військової служби, які не обов'язково будуть учасниками бойових дій. Ну, все життя людина пропрацювала, наприклад, в секретаріаті, да? Але має там сержант, потім все, молодшим лейтенантом, уволилася на пенсію, ніколи не брала участь в бойових дій, але прослужила 30 років. І вона має статус ветерана військової служби. Якщо призваний в добровольче формування, будь-то яке, і прослужив, поїхав, має бойові розпорядження, по-перше, на застосування, бо без бойового розпорядження не дається статус учасника бойових дій, тобто має бути бойове розпорядження, яке надано відповідним підрозділом і на момент АТО з командувачем АТО затверджений наказ про його участь у відповідних бойових діях. Після цього
Він як доброволець подається на комісію, яка існувала в Міністерстві у справах ветеранів. Ми розглядаємо комісійно всі, причому там сидять всі силові відомства, в тому числі громадянські активісти, які є в ветеранських організаціях. І приймаємо рішення, що за законом його документи підходять, ми йому надаємо як добровольцю статус частка бойових дій. Я дуже пишаюся, що нарешті добровольцем, бо також 8 років війна, і тільки там 2 роки, як добровольцем стало можливим завдяки змінам до законодавства, які були прийняті, надавати статус учасникам бойових дій. Але це різні категорії, і вони по-різному і називаються. І, в принципі, якщо повернутися до першого питання, чи буде опікуватися добровольчим формуванням Мінветеранів, не може опікуватися ветеранами, тобто не ветеран не може опікуватися діючими військовослужбовцями міністерства, яке займається ветеранами. А вони наразі мають зараз багато з них подвійний статус. Вони отримали, якщо брати добровольців, попередніх добровольців, вони у нас отримали статус, але зараз знову пішли на війну, і вони мобілізовані туди, і вони відносяться до ЗСУ. Mm-hmm. Це дуже, я хочу сложно, тут уже почати підводити підсумок, хоча ми, в принципі, не лімітовані часом. А у нас в організації є, багато з них знаю, поляк, один з лідерів солідарності, Збігнів Буєк, який вже 8 років нам, значить, в голову прає те саме, що має бути ветерани, ну, по війні і навіть під час війни, це золотий фонд. Тільки то. Да. І для цього золотого фонду має бути створені умови для навчання дітей. І, ну, він вважає, що, наприклад, саме вдалі програми для ветеранів зробили Сполучені Штати після Другої світової війни Сполученими Штатами. Да. Тобто великою державою, бо вона не була такою сильною. А саме програми для ветеранів, і про них уже зараз треба думати. Тобто, ну, я думаю, що вже і думають. І тут я хочу згадати, що ми взагалі тут зібралися завдяки фонду Конрада Аденауера, який підтримує 5 років нашу безпекову конференцію. І у нас тут є ще наші партнери, значить, молоді дипломати, яких теж підтримують. Чим цікавий фонд Аденауера? Ми дякуємо за підтримку, що, по-перше, а це один із небагатьох фондів, які підтримували опірність, ну, підготовку до війни. Угу. Тому що дуже багато організацій нам говорили, ку-ку, яка війна, миротворчість, ви о чому, да, золоті зайчики, це саме, це як це ви за зброю? Це що ви в офісі провели, там зброя краще миротворчість? Ні, ні, ми вам денег не дадим. Фонд Аденауера, слава Богу, ніколи не був таким. І ми навіть бачимо зараз, ну і по роботі фонду, зразу, як тільки почалася ця фаза війни гострої в Харкові, вони нам запропонували, можемо дати стукати денег. І далі. От просто. І от ми навіть в рамках вирішили, що ми ці гроші використаємо от на те, щоб провести такі форуми. А вам дали? Ще ні. Форум дуже важливий. Я хочу сказати ремарку саме про ветеранські програми. Дійсно, ми маємо розглядати в цьому великому плані Recovery Ukraine роль ветерана, як, по-перше, і захисника України. Мені більше подобається захисника і захисниці України. Як носіїв цінностей основних, бо вони активні і пішли захищати саме цінності, які є в їх житті, так і потенціалом для відновлення країни, як в ціннісному плані, так і во всіх інших. Ми його маємо зробити здоровим, ми маємо надати відповідну підтримку, але ми маємо надати також інструменти, які дозволять йому інтегруватися в суспільство і внести внесок у розвиток. Сьогодні ми говоримо про те, що ми як держава, як Міністерство справ ветеранів, нещодавно утворили державну установу «Український ветеранський фонд», який саме буде спрямовувати свої програми зараз. У нас буде декілька швидких рішень для тих, хто зараз потребує, а потім системно на розвиток різних видів ветеранських політик. Це, в першу чергу, ну, психологічна реабілітація, ми розуміємо, все населення потребуватиме також тут. А тут ще ветеранський, розвиток ветеранського підприємництва, ветеранських стартапів і навчання ветеранів. Тобто ми хочемо зробити те, що мали б зробити також за 30 років нашої незалежності. У нас немає процесу, не відпрацьовано процес переходу від військової кар'єри до цивільного життя. Так. Ми сказали вже, що ми будемо
беремо на себе бути локомотивом, тому що розуміємо, що Міноборони, Збройні сили зараз воюють, але ми пропрацюємо інструмент, коли ми підхоплюємо цього ветерана, коли він іде зі служби, ми вже починаємо його плавно підхоплювати, щоб він інтегрувався в суспільство, інтегрувався в громади. І це один ще з напрямів, це його перенавчання на цивільні спеціальності. Дуже важливо. Тому, будь ласка, долучайтеся, Український ветеранський фонд також відкрита державна установа. Ми вже відкрили рахунки і починаємо фандрайзити. Дякую дуже. І я ще хочу, може, на наступне, от як би на наступне наше засідання кинути таку ідею, дати пану Ігорю далі, ну як би заключне слово, як засновнику нашого форуму. Справа в тому, що дуже багато волонтерських організацій зараз займаються по суті логістикою війни, де-факто. Люди возять, тилового постачання. Не всі. Я сказала багато, не всі. Угу. Є волонтерські групи, які, вибачте, ми це можна сказати. Це небезпечно. Ні, а вони роблять дуже небезпечну роботу так. По логістиці війни. Про їх безпеку, як правило, ніхто не думає. В якийсь момент, да, в який, вони самі не думають. Вони, це безстрашні вони люди. Вони навіть сваряться з тими, хто їх не пускає туди. Ну, то вже інше. Я зараз кажу про тих, хто, кого пускають. Mm-hmm. Тобто це групи, давайте скажемо, я не буду називати нічого конкретного, які забезпечують конкретні підрозділи, mm-hmm. конкретні бойові одиниці, угу. за погодженням з цими одиницями, так. І вони постачають те, чого не вистачає. І ці люди, по суті, виконують військову роботу логістики. Так. І я вважаю, що треба вже ставити питання про те, як їх включати в якісь офіційні структури. Тому що ці люди, вони ризикують життям. От у мене одна така бойова одиниця забезпечення, вбили водія. Ну, тому що попали там під обстріли і так далі, просто загинув водій. Ясно, що у цих людей немає ніякого забезпечення. От ми зробили таку красиву акцію, там правдами, неправдами достали 10 касок для цивільних суток, тільки що з заводу, роздали їм. Люди були вражені, що, а можна оказується, що нам хтось дасть каску. А каска дуже важлива, важливіша навіть, ніж бронік, особливо, коли щось падає на голову, якісь рештки, стекло і так далі, і так далі. Багато питань по всім людям, хто взагалі-то працює в зонах, де ведуться не тільки бойові дії, а реальні бої вже, не артобстріли, як ми говоримо, бо тут ми всі розуміємо іншу ситуацію. Питання їх соціального захисту взагалі і просто захисту. Тому що, наприклад, той же медик або той же комунальник, який ремонтує інфраструктуру, він також нічого не отримав, він просто працює за свою зарплату. Він може не піти на простой, але він іде, він також свідомо ставить себе. Так. Тому потрібно відпрацьовувати механізми якихось гарантій для тих людей, які виконують цю роботу. Можна йти, як один із інструментів, це все ж таки загальна система страхування, де будуть передбачені ризики, яка буде. Але це не вирішення, це просто напрямок можна. Але це потрібно робити в кожній галузі, тому що кожен, хто виходить на роботу або свідомо робить то, в тому числі і на громадських засадах, те, що допомагає армії, але навіть просто іноді працює, виконує свою звичайну функцію, навіть прибиральник, який знаходиться на вулиці, може потрапити в той час, а він виходить і прибирає, це його соціальна відповідальність. І він має бути захищеним, про це ми вже теж говорили і пропрацьовуємо, тому, дійсно, дуже важливе питання. Ще одну ремарку буквально хотіла сказати, коли ми говорили про наших партнерів, я також хотіла сказати, що ми свого часу прийшли до рішення такого, що для того, щоб нам ефективно працювати на рівні створення законопроєктів нормативно-правової бази, потрібно створити експертну наукову раду. І ми долучили, і коли проаналізували наші людські можливості серед числа ветеранів-науковців, то виявилося, що їх дуже багато. Ось. І тому ми створили саме цю раду, і там за напрямами діяльності вже фахові експерти, тому що іноді відбуває такі перекоси, коли там, при всіх відомствах є різні ради, і коли люди, які не мають фаху, пишуть закони, щось на кшталт законів. Ми вирішили поставити це на системну основу,
і зараз залучили багато експертів з числа докторів наук, кандидатів наук, працівників наукових установ по різним напрямкам. Тож, от наша сьогоднішня комунікація також говорить про те, що, по-перше, це важливо і корисно, а по-друге, запрошую, долучайтеся. Дякую, дякую. Дякую. Пане Ігоре, чи хочете ви нам що-небудь сказати? Ну, вже два часа розмовляємо. Ну, мабуть, ми вже мусимо підводити риску, тому що ми запланували на 2 години нашу подію, і час вже добіг кінця. І я хочу просто подякувати учасників, спікерів. Мені здавалося, що дискурс був цікавий і корисний. Життя продовжується, як, на жаль, продовжується і війна. І я думаю, що ми продумаємо тематику, щоб вона була цікава, корисна для широких кіл, і продовжимо нашу роботу у майбутньому. Всім дякую. Дякуємо вам дуже. До побачення.